Навчати інших, але не забувати про те, що ти митець. Таку задачу поставили перед собою організатори виставки робіт, художників-викладачів, які навчають дітей Харківщини різним видам мистецтва. Цьогорічна виставка присвячена 200-річчю генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Художники творили крізь призму часу цього видатного митця. Ця робота – вихователь Лозівської художньої школи. На роботі зображена Роксолана – маленька дівчинка з дорослими та мудрими очима. Роксолана ведь была ребенком и жила она в Украине в это время. Отец ее был священником, и, естественно, она приходила к отцу в церковь. Вот о чем думал ребенок, когда стоял в храме? Для этого, конечно, понадобилась девочка с очень выразительными глазами. Це одна з багатьох робіт, яка показує, що творча людина має бажання показати свій доробок. Проблема художників-викладачів в тому, що вони навчають, але при цьому часто залишаються в тіні своїх учнів, говорять організатори. Кожен творчий чоловік має мати вихід. І виставка такого роду, яка у нас проходить один раз в рік, накануні Рождества, вот, і вона, звісно ж, стимулює педагога к творчеству. Це, во-первых, во-вторых, учащиеся можуть побачити, як їх педагоги творять. Побачити, як творять харківські викладачі, які навчають дітей творчості, зможуть всі бажаючі до 21 грудня в галереї «Мистецтво Слобожанщини» у Держпромі.